вебінар закінчиться, після того, як запис вебінару буде закінчений, чат все одно працює і можна задавати питання навіть після закінчення вебінару. Також ми обов'язково ведемо запис нашого вебінару, все, що ви сьогодні почуєте, воно буде записане, і ви зможете переглядати, повертатися, щось собі пригадувати, і також давати лінк на і посилання на цей вебінар тим своїм друзям і колегам, хто не встиг або не зміг долучитися сьогодні нас послухати онлайн. Отже, працюємо ми 1,5 години, я думаю, що часу у нас придосить, хоча тема дуже цікава. І я з задоволенням передаю слово пані Вероніці Селезі, засновниці школи публічного виступу «Арістотель». Доброго ранку всім. Тема у нас насправді така об'ємна, що, в принципі, 1,5 години ми зможемо вкласти такий експрес-курс, але буде мінімум теорії і максимальна кількість вправ і таких практичних занять, які ви зможете використовувати в своїх подальших роботі. Коротко представлюся, щоб ви розуміли, хто перед вами. За освітою я тележурналіст і 4 роки працювала на телебаченні, потім працювала в рекламі та піарі в компанії Mercedes-Benz. І після цього випала така можливість повністю зануритися вже в свою справу, в школу публічного виступу і з величезним задоволенням працювати з людьми, готувати їх до публічних виступів і комунікації в широкому сенсі слова. Загальний стаж роботи в цьому напрямку – це 5 років. 5 років індивідуальної та групової роботи з людьми. Це коротко, таке вступне слово. Одразу попереджую, що вебінар проводжу вперше. Тому не критикуйте активно, строго, будь ласка. Це дійсно в публічному виступі, коли ти спілкуєшся з людьми або з групою людей, навіть якщо це 50-100 людей, у тебе є зворотній зв'язок, і ти точно розумієш, як аудиторія сприймає інформацію, і якщо є запитання по ходу, є запитання в очах, навіть не озвучені, ти реагуєш на це, і ти розумієш, як зробити так, щоб всім було в залі комфортно, як відповісти на всі запитання, які виникають. Тут ситуація інша, тому, будь ласка, пишіть, ми по ходу будемо відповідати за можливістю на всі запитання. І я буду відігравати роль такої аудиторії, з вашого дозволу. Я буду озвучувати ваші запитання, не висловлені своїми очима. Пишіть, дорогі друзі, я буду читати це озвучувати. Будьте активними, закликаю вас. Унікальна можливість, хороший досвід. Отже, наша тема звучить так. Публічний виступ, результат і задоволення. Задоволення від виступу, воно визначається завжди рівнем зворотнього зв'язку. Це те, про що я сказала вам на самому початку. Коли ви працюєте з аудиторією людей, навіть якщо це 3 людей, або 30, або 100 людей, немає значення, оскільки зворотній зв'язок, їхня реакція, їхнє сприйняття матеріалу, ваша лекція або презентації і визначає рівень вашого задоволення від того, як ви виступили і чи ви досягли свого результату. Закладаючи базу індивідуальних навиків у кожному з вас, розглядаються такі напрямки. Перше – це артикуляція, потім дикція, техніки дихання, голос, жестикуляція, міміка. Розглянемо фізичні захисти та безпосередньо сам виступ. І почнемо з самого початку, це артикуляція. Артикуляційний апарат, напевно, ви чули про такий термін. Артикуляційний апарат – це все, що формує звук. Це язик, губи, зуби, це гортань. Як звідси від носа вниз, це ваш артикуляційний апарат. Артикуляційна гімнастика, через неї проходять абсолютно всі. Не тільки диктори, телеведучі та люди, які займаються публічним виступом. Всі, хто стає на шлях, я займаюся риторикою, починають з бази, це артикуляційна гімнастика. І зараз ми з вами почнемо, я думаю, що Наталя спробує правильно крок за кроком. Я прошу вас і записувати, і дивитися, і ми, думаю, таким чином досягнемо закріплення результату.
Я перед тим, як ми продовжимо, хочу розказати з власного досвіду, підтвердити ваші слова. У мене був досвід, одного разу я потрапила за лаштунки передачі «Свобода слова», чи вже навіть не пам'ятаю, якоїсь політичної передачі, і бачила, як саме готуються до виступів ці всі депутати, політики, яких багато було в кадрі пізніше, і це була дуже кумедна картинка, тому що всі ці 20 там, чи 30 топ-персон нашого політикуму сиділи в кремерці, і поки їм пудрили носики, вони робили щось таке. Я так розумію, що це саме про це мова йде. Цікаво, що завжди всі ці топ-персони, які ви згадуєте, коли вони бачать вперше, як я це робив, вони мають повторювати, вони сміються, вони не хочуть цього. Це дивно, це дуже кумедно виглядає. Але з часом розуміють, наскільки це розвиває поліційний так, як насправді допомагає кожному випадку ефіру, будь-якого діалогу, круглого столу. Отже, давайте почнемо. Давайте. Я вже заінтригована. Перша вправа – це трубочка-посмішка. Робиться воно так. Зуби закриті. Зуби щіплені. Ну, розтягуємо губи по зубах. Максимально сильно. Так? Кожна вправа, яку ми будемо з вами проходити, одразу скажу наперед, робиться в середньому 5 разів. Але якщо якісь вправі некомфортно, можна припиняти. Я думаю, навпаки, якщо некомфортно, треба мінімізувати. Для перших разів цього достатньо. Просто закласти правильну базу. Наступна вправа – це трубочка-посмішка, але зуби відкриті. Ось так? Це не дуже посмішка, це більше такий ласкав. Ну, ви розумієте, ви розтягуєте губи повністю по всій щелепі. Зробили. Так. Тепер тримаємо трубочку. І рухаємо нею по часовій стрілці. 12. Ого! 6, 9. Я подумала, 12 разів треба зробити. Зворотній бік. Є. Далі включаємо язик. Язик по колу. По поверхні зубів. Водимо язиком по поверхні зубів. Водимо, зараз розкажу. За годинниковою стрілкою теж. Спочатку за годинниковою стрілкою. Пробуйте. І в уяві проходьте кожну точку всередині, не пропускаючи жодного елемента всередині. Так? Це така складна вправа, тому що швидко втомлюється язик. Він не звик так багато брати участь у мові. Він зазвичай такий млявий. Так, тепер проти часової стрілки. Тут можна зробити 2-3 рази. При цьому нижня щелепа, вона не рухається. Відчувається приплив крові. Я не знаю, у вас, друзі, у мене відчувається приплив крові. І в роті стає гаряче і так. Відчувається, що язик хоче говорити. Запрацювали так. Дивіться, тепер язик у напруженні, його треба розслабити. Розслабити його можна покусати. Не сильно. Не захоплюємося, друзі, язики нам ще пригодяться в цьому житті. Покусали. Так. Наступна вправа для язика – це уколи. Робиться вона так. Нижня щелепа опускається. Це різкі уколи щоки. Ну так, є така ж там. Добре. Наступна вправа називається медуза. Тут максимальна увага, тому що за технікою вона складна, але одна з найдієвіших вправ. Дивіться, це нижня щелепа, це губа нижня. Нижня губа закидується на нижню щелепу і повільно огортає повністю нижню щелепу. Я краще покажу, можливо, так буде швидше зрозуміти. Ага, у мене виходить. Головне, щоб відчуття було те, що губа прочісує нижню губу. Якщо це відчуття з'являється,
Все ви робите правильно. Ага. Теж поки відчувається теплою крові. Є, так. Ага. Тепер те саме з верхньою губою. Єдине, що м'язи носові підтягують верхню губу. Ось ці м'язи підтягують верхню губу. Тепер зрозуміло, то не виходило з нами. Пробуйте робити, я бачу, як ви посміхаєтеся вже. Я просто відчуваю це через камеру, як радієте нашим справам. Але справді, друзі, я не знаю, як у вас, у мене вже вся нижня частина щелепи. Ні, навпаки, приплив крові так, і так, гаряча така, прям хочеться щось говорити. Ми працюємо над комплексом, над групою м'язів. Mm-hmm. Їх тут 12 різних, а для них близько 3000. Для того, щоб їх розігріти, ми робимо якби крок за кроком всі ці вправи. Наступне – це дві губи разом. Це називається медуза, тому що, ну, взагалі, mm-hmm. так, схоже. Тепер дві губи разом. Ага, це ще важче. Ой-ой. От саме оце таке я щось і бачила. Так, так. Тому що це вона, напевно, найбільш така комплексна. Це вправа, яка максимально швидко проводить весь реабілітаційний апарат. Вони, напевно, щось знають. Це, напевно, ми їх і не вчили. Деяких так. Справа в тому, що не завжди перед зустрічю, перед вашим виступом або презентацією у вас є достатньо часу, аби зробити повністю всю реабілітаційну гімнастику. Інколи це буває раптово. Так, у вас є 5 секунд. Або завжди треба знайти 5 секунд, аби зайти за колісники, за лаштунки і зробити буквально одну вправу медузу. Дві щелепи одночасно, але зробити це якісно, принаймні 5 разів, і буде ще одна вправа, яку я потім покажу. І в цілому ви готові до роботи. Прекрасно. Значить, друзі, йдемо поступово. Перша сходинка, ми готуємо до виступу артикуляційний апарат. Так. Ми розминаємо м'язи, робимо вправи, які ми тільки що бачили. І нагадую ще раз всім, що буде запис вебінару. Якщо ви не встигаєте записувати, ви потім зможете переглянути і собі пригадати. Але вправа медуза, вона універсальна, одночасно верхня, нижня щелепа працюють і розминають наш язик. І все, що там. І всі 3000 м'язів. І всі 3000 м'язів зверху і знизу. Наступне. Це іриска за аналогією, коли іриска приліпає до верхнього підлебіння, ми її відщолкуємо. Виглядає це так. Ого! Мені боляче. Дивіться, язик приліпає до верхнього підлебіння і від натиску він щолкає. Таким чином ми розминаємо середину язика, яку ніяким іншим чином розминути не можна, окрім фізичного натиску. Ага, боляче. Видно, що ці м'язи ніколи в житті не працювали. Вони не потрібні. Ну, тобто, звичайні розмови, ви не використовуєте ці м'язи. Для того, щоб артикуляція... Для розвитку артикуляції наступне право – це коник, всім відомий. Різниця в тому, що іриска – це середина язика, коник – це кінчик язика. Такою вправою дітям називають звук «Р», «Р». І щелепа, коли падає вниз, вона падає донизу. Як перевірити, чи є щелепа максимально пущена вниз? Перевіряється пальцями біля вуха. Якщо щелепа повністю відкрита, то пальці в ямочку. Ага. Угу. Ясно. Добре. Ще дві вправи. Наступна – це вправа горіхи. Губи закриті, щелепа нижня опущена. Язик торкається кутніх зубів. І ходить хрест-нахрест. Єдине, що нижня щелепа не рухається. Ага. Тобто працює тільки язик. Він вже розігрів, він вже готовий до такої вправи, тому він має право ходити так активно. Не виходить, не рухати щелепу. Це дуже важко. Спочатку, для перших разів, можна тримати нижню щелепу рукою. Так. Має сам це все робити. І остання вправа – це відкрита паща. Виглядає це так. Так. Дивіться технічно.
Ви максимально широко відкриваєте рот, відкриваючи верхні і нижні зуби. В такому положенні рот дуже напружений, тобто м'язи всі в затиску. Така у нас будова ротової положення, що з часом вони розслабляються. І коли вони розслабляються, починаємо робити здвижки, так звані. Покажу, як це виглядає на практиці. Ніби співаємо. Ми ніби кричимо запально. З відкритим повністю ротом. Спробуйте відкрити повністю щелепу так, щоб ви бачили, що є було в зеркало, що верхні зуби і нижні зуби ви бачите. Відчуваєте напруження. Так як у стоматолога, перше відкриття рота, відчуваєте напруження і червоні обличчя. І з часом все заспокоюється, м'язи розслабляються. І тільки на розслаблені м'язи можна робити такі рухи. Більше назад. Тягніть. Найпопулярніше запитання жіночої аудиторії – це чи не з'являється від артикуляційної гімнастики зморшки. З'являються так само, як і від всієї інших засмови. Цього боятися нема. У мене це питання виникло ще хвилин 5 тому назад, але я посоромлюсь його озвучувати, якщо чесно. Це питання з життя. Так і є, не бійтеся, ні. Це артикуляційна гімнастика паралельно, вона ще й розвиває міміку. Тому що міміка, окрім природньої міміки, яка може бути живою, міміка так само і тренується для того, щоб розставляти м'язи, і вони могли передавати емоції, які у людини виникають всередині. Отже, мета артикуляції – це відкритий звук. Для того, щоб звук, рот відкритий, такі вправи варто робити хоча б тиждень, спробувати робити протягом тижня, щодня. Це займає, це не так довго робили, тому що довго пояснювали, взагалі це займає 10 хвилин максимум. Протягом тижня, зранку, або коли є час, або коли є місце для того, щоб робити, тому що там на вулиці, ясно, це незручно, поробіть і подивіться, як потроху ви відчуваєте звільнення затисків артикуляційного апарату. Це перше, що варто засвоїти. Якщо є запитання з приводу якоїсь справи, або щось на цьому етапі не зрозуміло, будь ласка, пишіть і будемо по ходу вирішувати. Тобто ми робимо їх до цих вправ кожного дня, як мінімум тиждень, а потім далі. Якщо ми регулярно, там, наприклад, виступаємо. Сьогодні, я думаю, зібралася аудиторія людей, які регулярно виступають, і їм потрібно там мінімум декілька разів на тиждень мати справу з публікою, з публічними промовами. Я так розумію, що ці вправи треба робити як звичайну зарядку. Так, я поясню, ці вправи треба робити регулярно. Єдине, що людина сама визначає, скільки їй потрібно таких занять. Я просто пропоную з досвіду такої практики потренуватися один тиждень і подивитися, який виникає результат. Як людина відчуває, це розвиває її потенцію чи ні? Далі це можна підтримувати і робити не тільки перед виступом, тому що цього буде недостатньо. Це так само, як підготувати тіло до літа. Так, це можливо, але це так само займає певний час. Найкраща аналогія артикуляції, заняття в принципі риторикою – це тренажерний зал. Коли людина приходить в тренажерний зал, вона віддає собі повністю уявлення про те, що якщо вона якісно тренується і вона не випадає з графіку, і вона робить зусилля, вона досягає результату. Якщо вона десь махлює, десь недопрацьовує або покладається на тренера, ефекту немає. Але там це видно одразу, а виториться це з часом. Тому графік, контроль, як у будь-якій іншій сфері. Яка нам артикуляція для виступів? Що дає нам артикуляція для того, щоб гарно виступати? Крім того, що ми чітко говоримо, гарно промовляємо всі слова, чітко не плутаємося в звуках. І що це, для чого це такі правила? Артикуляція – це поняття, яке входить до глобального поняття дикції.
Лекція вже більш знайоме слово. Лекція – це… Інтонація. Ні, лекція – це чіткість. Артикуляція – це апарат, який працює для того, аби лекція була чіткою. Наступна наша тема, і ми про це вже підійшли і готові вже не займатися, це якраз дикція. Зараз одну секундочку. Добре, пані Вероніка збирається думками, я скористаюся рекламною паузою і розповім вам, друзі, про ті можливості, які в нас є для того, щоб розвинути ваші організації. Ви можете взяти кошти у нас гранту для того, щоб найняти будь-якого тренера, чи консультанта, чи коуча, який допоможе вам чогось нового навчитися, в тому числі і виступом мистецтву, публічного виступу чи ораторської майстерності. Це може бути не тільки пані Вероніка, але вона також, а взагалі будь-хто, кого ви вважаєте за потрібним собі найняти для того, щоб він вам щось корисного розказав, навчив, показав і приніс якусь користь для вашої організації. Це все можна зробити, користуючись коштами нашого гранту, тому, будь ласка, звертайтеся, беріть ці нагоди, поки вони є, використовуйте їх, вчіться чомусь новому і покращуйте роботу своїх організацій. Я бачу, у нас запитання. Куди звертатися? Я зараз кину вам ці лінки в чат для того, щоб їх могли собі знайти прямо по лінках перейти. Просто по темі, яку ми... Так, я вже озвучила, це про артикуляцію. Добре, все. Запишіть, будь ласка, зараз для себе таку послідовність голосних. І, Е, А, О, У, И. І, Е, А, О, У, И. Так. Чому саме така послідовність? Це школа Санкт-Петербургської академії вирішила, що це найкомфортніший, найкомфортніша послідовність для засвоєння. Ой, хто з вас ходив в музичну школу, ти, напевно, знає розпірки. Міна, мама, му, це ж зараз до них так, така сама послідовність. І, Е, А, іде на розширення, і потім на спадання. І, Е, А, О, У, И. І, Е, А, О, У, И. Далі, як тренуватися із цією послідовністю звуків? Ми підставляємо складні конструкції і тренуємося крок за кроком. Зараз спробуємо. Наприклад, можна собі поки записати, а потім це сприймати на слух. Гпі. Гпі? Гпі. Гпі. Ви чуєте гпі, і зараз кожен на своєму місці, знаючи послідовність звуків, проговоріть чітко, педалюючи на кожен звук, гпі, гп, гпа, гпо, гпу, гпи. Гпі, гп, гпа, гпо, гпу, гпи. Ця конструкція складна, важко, тому що простіше підставити замість П – Б. Робіть акцент на тому, що кожен звук, якщо ми займаємося дикцією, має бути на своєму місці. Гпі, гп, гпа, гпо, гпу, гпи. Це я поспішаю. В цій вправі, яку ми зараз і далі будемо робити, не поспішайте, навпаки, повільно промовляйте кожен звук, аби ви чули, як звук гарно формується, коли він стоїть на своєму місці. Тепер до цієї конструкції «пі» додаємо звук «к». І виходить «кгпі», «кгп», «кгпа», «кгпо», «кгпу», «кгпи». «Кгпі», «кгп», «кгпи». Ще немає, ще ми не додавали. О, мамочки. Можна читати, тобто кожен усе читає. «Кгпі», «кгпі», «кгп», «кгпа», «кгпо», «кгпу», «кгпи». Так, тепер додаємо ще один звук. «Р». «РКГПІ», «РКГП», «РКГПА», «РКГПО», «РКГПУ», «РКГПИ». Запишіть собі, просто підставляючи звук перед цією конструкцією «Новий» і «Новий». І педалюєте на кожен звук. «РКГПІ», «РКГП», «РКГПА», «РКГПО», «РКГПУ», «РКГПИ». Я вважаю, що це такою побисмаєте. Наталі прекрасно відкриває рот на голосні. Тобто, оскільки це вправа, а не жива мова, то тут треба утрірована
надзвичайно сильно, так як ви не говорите в житті, артикулювати спеціально і кожен звук робити об'ємним, таким як рикигипі, рикигипе, рикигипа, рикигипо, рикигипу, рикигипи. Добре. Підставимо ще один звук. З. О, Боже! З. Зрикгпі, зрикгп, зрикгпа, зрикгпо, зрикгпу, зрикгпи. Чудово, чудово. Інколи вилітав звук к, але в цілому добре. До 10 звуків можна підставляти. Причому тут немає якоїсь схеми, які саме це мають бути звуки. Вибирайте якомога складніше для того, щоб тренуватися з найскладнішими звуками існуючими. Ну, наприклад, до цієї конструкції ще додамо ж. Жзрикгупі, жзрикгп, жзрикгпа, жзрикгпо, жзрикгпу, жзрикгп. Ня, мама, ні, я це не вимовлю в житті в людей. Жзрик, ні. Важко. На першому етапі так дозволяється читати. Тобто це абсолютно нормально. Чекати, промовляючи кожен звук крок за кроком. Далі цікаво розвивати себе, так? Аби сприймати на слух. Це чудово працює в парі. Просто ви з колегами або вдома один одного тренуєте. Хтось промовляє, ви сприймаєте на слух, одразу зорову собі прописуєте, або є всього два типи людей. Хто сприймає на слух, хто собі в уяві прописує і має візуальну так. Візуальне сприйняття інформації. І це додатково, окрім дикції, окрім розвитку дикції, розвиває ще й сприйняття на слух або зорову пам'ять. Ще одну запишіть конструкцію. Ми тут не будемо довго зупинятися на дикції, тому що ви розумієте, послідовність голосних запам'ятали і е, а, у, у, и. Далі підставляєте. Ще так само можна працювати з дітьми, у яких є проблеми зі звуками, ви можете це робити вдома або коли гуляєте десь, підставляти в складні конструкції ті звуки, з якими є проблеми. Все. Це така гра на слух, дитина сприймає, і ви себе тренуєте, і ще розвиваєте такий навик. Запишіть, будь ласка, таку конструкцію. Др-драр, др-драр, Д-р-д-ря-рі. В кінці мені признано. Др-др-др-ря-рі. Так. Це складна конструкція, яка тренує ясно звук Р. І тут сильний акцент педалюємо на Д і на Р. Якщо по цій вправі можна побачити, якщо ви робите сильний натиск на звук, все працює. Др-драр, др-дря-рі, др-дрор, др-дрьорі, др-друр, др-дрюрі, др-дрер, др-дрєрі і др-дрир, др-дрі. Ви просто підставляєте крок за кроком голосні і їх відготовлено. Наприклад, а, я, о, йо, у, ю, е, є, ти, все. І в таку ж конструкцію так само можете придумувати собі нові звуки. Др-драр, др-дря-р. Др-др, др-дрір. Достатньо. Це чудовий приклад. Це, ви бачите, так? Аж обличчя стає червоним. Так сильно натискаємо на звуки. І останнє. В-т-т-т-баб. В-т-т-т-бябі. В-т-т-б. В-т-т-т. В-т-т-т-баб. Баб. І? В-т-т-т-бябі. Б-т-т-т-бябі. Так? Єсть. Це дикційна вправа на чіткість звукову. Ту вправу варто прописати, так? Підставляти далі. В-т-т-т-боба, в-т-т-т-бьобі, в-т-т-т-буба, в-т-т-т-бюбі, в-т-т-т-беба, в-т-т-т-бєбі. І читати це на швидкість. Для того, аби був чіткий т-т-т, в-т-т-т-баба, в-т-т-т-бябі. І щоб в першому і другому випадку був сильним і чітким. Бу-ту-ту-ту-бап, бу-ту-ту-ту-бяп. О, я вже просто. Щоб в кінці не було отак, бяп. Там не бяп, там бяп, бю. Бу-ту-ту-ту-бап,
Видати бядбіна. Видати губи, видати бюбі. Ця вправа так само розвиває звичку читати кінцівки слів такими, якими вони є. Тобто так само чітко, як і повністю слово. Тому що це дуже поширена проблема, коли людина ковтає кінцівки слів. Так, це є. Особливо, якщо працює з мікрофоном або працює, ну, просто публічно в аудиторії, поспішає проговорити весь текст, і кінцівки слів вони самі собою виникають. Витати баби, витати дядь, допоможе. Запитання у нас від учасників, де можна взяти ці, власне, всі буквосполучення для того, щоб тренуватися. Це якась база напрацьована, чи це ваші персональні, може, це напрацювання? Це персональні. Так, але це ми знаємо відповідей. Ради, звертайтеся до нас за грантом і наймайте пані Вероніку. Можете мені просто легко писати на Фейсбуці, наприклад, якщо є у когось додаткові запитання, всім підкажу, розкажу. Єдине, що одразу скажу, що з цими дикційними правилами, те, що стосується звуків, це індивідуальна робота. Тобто ви самі підставляєте звуки, які хочете, з якими вам здається варто працювати, і таким чином напрацьовувати свою базу. Але на початку, якщо потрібна буде допомога, звичайно, там те, що маю. Добре, і я зараз тоді з вашого дозволу кину в чат посилання на вашу сторінку Фейсбуку, хто ще її не має. Звичайно, легко, і там вже поспілкуємося після вебінару. Наступна наша тема – це тема технік дихання. Ну, це тема навчання публічного виступу, вона найскладніша. Поясню чому. Тому існують два типи дихання. Це дихання грудне і дихання брюшне. Брюшне дихання, воно природнє. Людина, коли спить, ми бачимо, як вона спокійно, звичайно, сні, як піднімається живіт. Тобто це глибокий, повний вдох. Грудне дихання – це дихання, яке оптимальне для довгого процесу говоріння. Ніхто не говорить про те, що варто переходити з одного дихання на інше. Це просто навик, який варто знати. І знати, якщо у вас семінар триває 3-4 години, вам буде простіше і вам буде зручніше час від часу вмикати свій тип дихання грудний. Я покажу декілька вправ, які розвивають не тільки дихання для публічного виступу, вони в цілому розвивають дихання і тривалість одного звуку. Існує така система Стрельникової. Це дуже відома жінка була в радянський час, яка створила свою систему дихання. І в YouTube є дуже багато посилань, як працює ця система. Але вона це зробила для оздоровлення всього тіла. Від неї я взяла і дуже багато різних викладачів, декілька цих вправ, які розвивають дихання. Отже, одразу покажу, а пані Наталя спробує це покращити. I'm ready. Дивіться, значить, руки ставимо під ребра. Так, видно ж? Так, що ви відчували, що коли ви робите вдох, ребра трошки розходяться. Дивіться, вдих тільки носом, видих через рот. Спробуємо. Спеціально шумно, щоб чули і ви, і глядачі, що я не просто сиджу, а думаю, що так треба. Це так треба, коли хтось є ще в аудиторії. Завдання в тому, щоб якомога довше розтягнути свій видих. Тому що можна зробити так. Для мови і для занять публічним виступом це не потрібно, тому що ми розвиваємо, яка у нас завдання в техніках дихання. Це короткий вдих і максимально довгий видих. Щоб під час розмови або під час презентації, коли ви підхоплюєте дихання коротко, ви за один короткий вдих максимально багато наповнювали весь свій простір повітрям. Це дозволяє будувати довгі фрази. Довгі фрази. Це дозволяє відійти від
почервоніло обличчя, коли ми вже говоримо на останньому, і все, задихаємо, так? І потім постійно підхоплюємо. Оце підхоплення – це абсолютно нормальний для людини процес. Єдине, що він має бути не просто «я підхоплю», а щоб це повітря, воно розподілилося так, щоб ви могли не користуватися. Тому в індивідуальній роботі, я хочу, щоб ви запам'ятали, ми планували наступне. Короткий, але глибокий вдих і максимально довгий вдих. Повертаємося до стрелінку. Якраз про це вона і говорила. Перша вправа така називається насос. 5 разів ми накачуємо наш апарат. Так? Тільки руки під ребра, щоб ви постійно відчували, що тут якось потроху починає працювати цей простір. Ви так повністю скинемо. Не бачимо, дихай. Нічого собі. Я видихаю набагато швидше. І в кінці натиск сильний. Тобто, коштовку, так, я зможу отак. Ви вже виконали повністю все, у вас ще є от такий запас. Це легко перевіряється під водою. Коли ми пливемо, ми бачимо, що вже немає сил аж. Ми якось допомагаємо, тому що користуємося запасом, який знаходиться тут, так? М'язи живота виштовхують залишки. Спробуємо ще один раз. Так? Це максимально повний вдих до кінця. Дивіться, насос, можна так його запам'ятати за аналогією. Добре. Так? І друга вправа, їх всього дві, які ми вам сьогодні даємо, оскільки у нас експрес-клас, це так званий насос 100 на 30. Який принцип? Дивіться. Покажу в реальному дітям, як це виглядає. Вийде до кінця, ця вправа дозволяє максимально багато наповнити киснем весь організм. І це така система провітрювання. Якщо перший насос – це просто накачка, другий насос трошки віддає. І... Друзі, хто гіпотонік, будьте обережні. Я відчувала на цій голові крутиться від того, що гіпервентиляція відбулася, дихання таке, хто не тренований, тому будьте обережні, може закрутитись трошки в голові замокіти. Але пробуємо. Отже, цю вправу ви зрозуміли, так? 100 на 30. 100% вдих, 30% віддаємо і підхоплюємо. Насичуємо себе киснем, постійно вентиляцію. Запам'ятали, думали, це зробити самостійно. І тепер, я думаю, у вас може виникнути запитання, як це поєднати з мовою. І ми потім підійшли до наступної теми, це голос. І на прикладі вправи стрельникової, я вам покажу, як за один короткий вдих, але за довгий видох ми починаємо вправи з голосу. Отже, тривалість звуку. В цій вправі розвивається якраз тривалість звуку. Не просто дихання, тоді це була йога, або просто такий семінар з звуком. Це початок нашого тренінгу з голосом. Отже, звук М найкомфортніший, тому що в звуці М максимально задіяні резонатори. Резонатор, він відповідає за вібрації голосу.
Найкрасивіші голоси – це ті голоси, які резонують або вібрують. І найкраще це видно на чоловічих голосах. Коли кажуть, що це оксамитовий голос, коли він огортає все навколо своєю присутністю. Давайте спробуємо зараз разом з вами зробити першу таку вправу і налаштувати голос на подальшу заміну. Я все ще під враженням цього звуку, якщо чесно скажу, тому що резонанс теж був дуже хороший. Відчувається, що як воно у нас тут все гарно пропрацьовано. У нас ще кімната невелика, тому тут ми наповнюємо звуком все. Здається, що ефект абсолютно це літа. Давайте спробуємо. Руки під ребра так само. Зараз можна дихати просто коротко, але слідкувати, щоб за один короткий вдих максимально відкривало весь простір тут. І спробуємо видихнути до кінця. Якщо ви... треба було закінчити правильно. Все добре. Так, ні, закінчити якраз не опускатися по ноті, як... Ні, просто ставити... Ніби вигнути. Так, просто вигнути. Нота у нас одна. Що на тренінку? Ні, нічого страшного. Це я написала. Чому має бути відкрита щелепа? Якщо ви записуєте, то зафіксуйте, будь ласка, обов'язково, що у вправах голосових щелепа нижня має бути опущена, звук має виходити. Бо якщо сильна йде вібрація, і у вас ви маєте відчувати з часом, що тут вібрує все, ви просто б'єтеся по зубах. Якщо щелепа замкнута, то зуби не виходить. Коли нижня щелепа опущена, звук виходить як купол і стає об'ємним. Тому здається, що він собою наповнює весь простір. У мене йде звук весь вниз. Так. Як звук вниз переводиться в звук в губи? Якщо звук йде вниз, це звичка. Говорити так, ніби у вас звук направлений трошки наверх. Це підняте верхнє піднебіння. Якщо ви подумки хочете взяти верхню ноту, просто подумки. У вас автоматично піднімається верхнє піднебіння. Для того, щоб цього не відбувалося, треба брати ноту трошки нижчу. Нижче, ніж зазвичай. Або нижче, ніж та нота, до якій ви звикли говорити. Можливо, це ще від сили звуку, від голосності залежить. Тому що, коли говориш голосно, мимоволі підвищуєш тембр голосу. Коли говориш тихіше, опускаєш його. Ні, тембр не. Тут, якщо запитання стоїло до нутці, то тут конкретно Ні. Він не включається, безумовно. Він не може бути окремо. Просто є носовий звук, такий і там верхнє піднебіння підіймається. Тут воно тихе. Зараз попробуємо. А ну спробуйте схопити мою ноту. О, ні, є. Давайте трошки вище. Ніжно ще рапа. Ого, важко. Зараз спробуйте відчути вібрацію. Навіть отак от пальчиками. Вібрує, дійсно, вибрує все. Якраз є та вібрація, якої треба прагнути досягнути, якщо є така нота, розвивати голос. Якщо розвивати в собі цей навик, щоб звук ставав об'ємнішим, голос автоматично він стає об'ємнішим, насиченішим, таким сочним.
Я, ви знаєте, колись ходила на уроки оперного співу до Євгенії Мірошниченко. І вона мені завжди казала, що оцей весь апарат, вокально-голосовий, зв'язки, резонатори, все це звичайний м'язовий апарат, як і будь-який інший. І його точно так само можна розвинути, його можна накачати, як кажучи, мовою фітнес. І просто треба над цим працювати, розвивати. І вона мені демонструвала можливості того, що може справді хороший голос такий, що і це просто вражаюче. Абсолютно, чого можна досягнути сили м'язів. Вона мені завжди наводила приклад, що сила, з якою оперний співак виштовхує повітря з своїх легенів, вона приблизно дорівнює силі відбійного молотка в шахті. Я не знаю, наскільки це легенда і наскільки це правда, але я думаю, що десь порівняння ці дві величини, тому що це має бути дуже розвинені легені і сила, з якою співак тисне на свої зв'язки і так далі, нам, звичайно, такої треба, напевно, розвивати, але принаймні мати собі орієнтир, до чого можна прагнути і наскільки це можна розвинути, то це треба мати собі на увазі. Перепрошую. Я просто так, я розумію, це точно так, я просто хочу навпаки підкріпити цю думку тим, що я зустрічала на своєму шляху так багато голосів, які люди хотіли розвивати. Але є така, знаєте, така стигма, що голос, якщо він вже закладений одним, він навряд чи розвинеться. І оскільки це тривала робота, і що дійсно є така мета. Ну, найчастіше люди не хочуть цим займатися, бо це справді довга тривала робота. Але повірте, що є такі випадки, якими я дуже пишаюся, тому що голоси стають сильнішими, гучнішими, кому треба, або просто красивішими за своїм забарвленням. І мелодичнішими. І це наступна наша вправа, яка розвиває мелодику голосу. Я просто покажу і не буду нічого пояснювати, ви зрозумієте так. Друзі, копію нашого вебінару можна буде продавати за гроші. Не викладайте його в YouTube, будь ласка. Ця справа називається амплітуда. Кожен займається самостійно зараз. Якщо вам дозволяють обставини, в яких ви знаходитеся. Хто зараз на роботі нас слухає, то ми дуже радимо. Так, ну ви дивіться на мене, сніть з нами. Дивіться, я просто одну конструктивну репліку несу. Від своєї найвищої ноти до своєї найвищої. І головне не перестрибуйте, плавно піднімайтеся, як по гірці, на найверхню точку, навіть якщо йде перемичка. От якщо ви чули, у мене перемикається голос. Так? До найвищої точки і вниз. І крок за кроком дихання можна підхоплювати, легко, спробуємо. Це на вдох чи на видох робиться? Ні, на видох, ні. Ви вдихаєте повітря. Мене не доходить до них. Перші рази вони такі так, крок за кроком так відчувають. Як вони не доходить, донизу не доходить чомусь, зверху вниз важче повернутися, ніж знизу вгору. Різним людям по-різному зручно починати. Комусь зверхньої ноти, якщо голос підвищений, так? Комусь ні. Це не має взагалі ніякого значення. Головне, що ви з часом, не за один раз, розвивали в собі можливість доходити от в такій амплітуді до крайніх точок. Ну і самі точки, мабуть, часом також рухаються. Просто розвивається поширювано. Запитання, чи можна дійсно таким чином розвинути свій голос до того, щоб стати співаком? Людей з'явилася надія, що можна стати зіркою? Оскільки ці вправи голосові, вони якраз і взяті з вокалу, безумовно, такі вправи вони розвивають спів. І я покажу вам, я просто згадала одну вправу, яка з сольфеджіо, але насправді розвиває слух, тому що багато людей завжди запитують, як розвиваю голос, а слух.
І є одна дуже проста вправа, вона робиться так. Якраз добре, що ми в парі, я відстукую ритм і пані Наталі його повторює. Ой, Боже, згадала перший клас музичної школи. Ну, якщо хтось з вас зараз сидить в парі або там трьох більше, можете спробувати одразу. Добре, все, показуємо. Добре. Ось такий короткий приклад. Тобто тут ми розвиваємо одразу два напрями. Перше – це точне відображення звукове за ритмом. Тобто цікаво працювати один з одним так. Так, щоб людина точно відобразила. А друге – це інтервали. Так само важливо, як і ритміка. Коли ви витримуєте, ви копіюєте точну паузу, яку людина вам задала. Наприклад, так. Так. Вот так. Так і браво. І так само, просто зроблю таке це, що це право дуже корисно робити з дітьми. Їм це завжди цікаво, весело і, безумовно, це розвиває слух. Відповідаючи ще раз ствердно на це запитання, чи це розвиває голос, так, розвиває. І якщо ви пишете, що ви хочете співати, просто на цю вправу голосову, на декілька голосових вправ робіть особливий акцент. І важливо, щоб хтось сторонній, хтось в парі слухав вас і казав, чи встається розум. Так, друзі, з власного досвіду, знову ж таки, у мене був безцінний просто досвід спілкування з Євгенією Мірошниченко. Я бачила людей, які ходять до неї на класи поруч зі мною, і бачила, як протягом там року, двох, трьох, п'яти років їй вдавалося вишлікувати просто брильянти, чи як це правильно, з звичайних рядових голосів. Тому народний дарма придумав приказку «терпіння і труд, все перетрут». Якщо вам така мета близька і ціль така стоїть перед вами, працюйте, і все це буде. Робота над собою творить чудеса. Наступне. Формування слова. Якщо так замислитися, сьогодні у нас такий чудовий день для того, аби зробити паузу, подумати, як формується в людині слово, ну, проходить декілька етапів. Перше – це думка. Думка, ми думаємо про те, як сформувати слово і яке. Вдох. І першим підключається м'язи живота. Не скажу прес, а просто м'язи живота. Вони дають перший імпульс для того, аби відправити цей потік повітря, далі, вище на діафрагму. І після діафрагми звук піднімається на голосові зв'язки і стає словом. Так? Якщо цей процес повністю уявити і представити, що кожне слово, кожен звук проводить саме такі етапи, то ми одразу розуміємо, наскільки важлива роль м'язів живота. Я покажу вам лише одну вправу, яка це стверджує, і попрошу спробувати вас на місцях повторити. Права рука лежить на м'язах живота, так? І на першому курсі. Не всім зрозуміло, що ми робимо, я поясню. Просто натискаєте активно м'язи, ви скорочуєте м'язи живота і натискаєте таким чином на звук. Тобто ви фізично приводите до того, аби звук став сильніший. Від вас потрібен тільки голос, спокійний, рівний, і ще на нього тисну м'язи. Все, пробуємо.
вони якось ривками виходять не так плавно. А я знаю чому, тому що я м'язи живота скорочую раніше, ніж рука це робить. Добре. Друзі, важко. Я не знаю, чи ви пробуєте, напевно, не всі, тому що багато хто нас дивиться з роботи, але важко. Якщо ви будете переглядати це потім у записі, то ви зрозумієте мене. Те саме стосується відкритого звуку. А чому воно мене так якось виходить дивно? Ні, це у кожного виходить по-своєму. Це не дивно. Це тільки до того, аби затвердитися в думці, що роль м'язів живота у формуванні сили звуку є неоціненною. І недооцінною. І недооцінною. Я попрошу вас, ну, якби цей навик спробувати в житті. Не так, що ми там сидимо за столом і займаємося риторикою, і до буденних розмов це немає ніякого відношення. Не так, от спробувати в живій розмові десь, коли вам потрібно буде сказати трошки голосніше. Згадати сьогоднішній день і не зв'язками діяти, а писати животом. Не на голосові зв'язки, а спробувати підключити до цього процесу живі. І з часом, якщо говорити одним тоном, а потім животом. Знаєте, мене не вийшло. Але я спробувала. Якщо уявити, що ви кричите, так? Наприклад, аха! Тобто голосно, сильно, іди сюди! Так? До живої розмови. Так. І сюди! Одразу виключається м'язи животом. Непроизвольно, так? Як ви про це не думаєте ніколи. Абсолютно, відчувається. І тільки вони тримають цей корсет, і вони даються поштовх, який робить голос одразу сильним з посилом. Відчувається. Дійсно, живі намагато сильніше. Неможливо сказати голосно «а» і зробити так, щоб живіт не був активним. Він все одно тягне на себе дійсно. Це запам'ятали, тут ми будемо запам'ятися. Чи є на цьому етапі запитання? Наступна тема – це жестикуляція. Тема дуже цікава, оскільки видано занадто багато книжок на тему жестикуляції, які жести за що відповідають і чи можливо навчити жестам. Одразу відповім, що жестам навчити, звичайно, можна, але це виглядає завжди комічно. Якщо людина… Якщо вони не природні. Так, якщо вони не природні. Головне і єдине правило жестикуляції – це органічний жест. Коли жест стає органічним, природнім, це найкрасивіша форма прояву емоцій жестикуляції. Коли вона природня, коли вона не завчена і коли в жестикуляції відсутні штампи. Якщо ми згадаємо Віктора Ющенка, наприклад, ми одразу уявляємо його один єдиний жест. Безсмертне подяка. Добре, що я хочу сьогодні. І це не жест. Це не жест, це запис. Це коли людина тримає от в трьох пальцях весь фізичний запис, так і йому існує. І так йому комфортно, тобто це його абсолютно право. Але воно виглядало розслаблено. Я собі пригадую, зараз він не виглядав при цьому напруженим чи зажатим. Так, виглядало розслаблено. Це в будь-якому випадку. Це тілесний запис, який проявляється отут. Це може бути, затиск може бути в шиї, затиск може бути в плечах, дуже часто. Дуже часто, це дуже такий сильний чоловічий запис. Чому перед виступом або під час виступу може бути відчуття такого настільки стиснутого горла, що постійно хочеться ковтати, і тут її голос одразу міняється. Це такий же фізичний запис. Якщо читав, голос такий стає високий, склявий. Він тонким стає. Тому що все, що ми проговорюємо про голос і резонацію, воно відключається на рівні нерву. Тут затискається і все. Бог. Ще один приклад, якщо згадаєте, як пам'ятаєте, як Янукович ручкою? Так, тримав ручку. Ну, і це такий же точно запис, про який ми говоримо. Тобто, коли все розлітається. Ангела Меркель, яка казав, тримає руку так. Це такий же точно запис, просто він має симпатичну достатню форму і йому це сприймається як норму. Кожен собі обирає такий же. Це хибна доріжка, тому що в жестикуляції найцінніше, як я вже сказала, це органіка.
Що з цим робити, запитаєте? Якщо органіка твоя тобі диктує робити отак, так, бо, то тобі... немає нічого, ну, це непогано. Якщо людина стоїть так, це нічого не означає, що вона затиснена або закрита, або вона бреше. Просто подумайте про те, що їй зараз так зручно. І все, вона так стоїть. От і все. Є дуже багато робіт на тему того, який жест за що відповідає. Тобто, якщо я зараз при вас поправлю волосся, значить, я нервуюся. Ні, я просто бачу, що моє волосся лежить не так, як мені хотілося, я його поправляю. От і все. Тобто не треба шукати, не треба шукати в жестикуляції тайних смислів, ну, в тому, в тих випадках, коли це не потрібно. Краще розвивати свою жестикуляцію, яка собі притаманна. З досвідом роботи, знаєте, вже викреслювалося таким викристалізувалося. Так. Такий випадок, до речі, варто одразу чіпляти коїнь слова, кристал, кристалізація, викристалізувалося. І потім повторювати декілька разів. Поле жестикуляції, воно знаходиться ось тут. От це максимум. От тут говоримо, тут пояснюємо. На рівні головної клітки. Якщо у вас вже є така звичка до такої жестикуляції, прекрасно. Єдине, що пам'ятайте, одне правило. Жест має бути відкритим. Тобто відкрита жестикуляція, вона дозволяє зводити руки, тримати так, як вам зручно. Не заламуйте руки. І не робіть такий вигляд, ніби ви вже настільки сильно переживаєте, що руки ви тримаєте тут, і все, і пальці ламаються, і все. Тобто нормально складати руки в такому положенні, яке вам зручно. Не за спиною, а обов'язково у зоні видимості, тобто перед вами, без затисків, просто спокійно. І з цієї позиції вам буде комфортно далі розкривати жест. Тренувати варто відкрити жест. І тренувати з часом, з досвідом, з роками, відкривати його більше і більше. Тому що широкий жест, він дає дуже багато внутрішньої свободи, мови. Він дає оцей простір, про який ми говоримо, але який ми часто не відчуваємо і не можемо передати в свою жестикуляцію. Тому що це вже якось некомфортно. Коли люди приходять на перше заняття по жестикуляції, і ми просимо весь текст поговорити на такому жесті, це майже неможливо. Тобто це перші 5 секунд так, а потім одразу, здавалося б, так, це просто відкритий жест. І це, це ось я все, відкрита людина перед аудиторією, з якою говорю. От я вчора виступала. Ніхто не говорить, що це так потрібно виступати. Це ні, це просто вправа, яка дозволяє внутрішньо відкривати і розширювати рамки своєї жестикуляції. Щоб все не було ось тут. Як вправа, напевно, дійсно хороша. Так от сказати якось вірш повідомувати. Просто привітатися в офіс зранку. Всі ж розуміють. Привіт. Всі розуміють, що це вправа, тобто ніхто не думає, що тут є якісь. Це. От. Це зона, яку варто освоювати. Це своя особиста зона своєї жестикуляції. І працювати над тим, аби жест ставав більшим, ширшим, об'ємнішим. І тоді ви просто відчуєте особисто, це вам гарантує, як хочеться говорити жестикуляцію. Тому що жест – це емоційне вираження слова. Це така допомога, яка постійно присутня в людині. Коли ми щось згадуємо і ми так робимо, як же? І ми собі допомагаємо цим. Тобто ми емоційно показуємо, що я зараз думаю, я зараз прийду до нього, вже тут крутиться. І постійно показуємо, постійно емоційно проявляємо це жестикуляцію. Ну правда, так. Найхаризматичніші спікери, яких я бачила в своєму житті, в них розмах крила був максимальний. Ніхто з них не тримав отак от руки, але всі не соромилися, не були скутими у вираженні своїх жестів. Останнє на тему жестикуляції – це ще один такий запис. Це лікті, які приклеєні до
Тобто є така форма у багатьох людей, особливо в процесі розмови або в складній дискусії, в дебатах, коли ну, так зручніше, коли жест він то нібито і є, да, ми так щось тут показуємо, але лікці вони. І це дуже сильно затискає весь психофізичний апарат. Завдання лише в тому, щоб в процесі з часом, з досвідом навчитися це контролювати і бачити це, помічати і відпускати. От просто на рівні відпустити, відірвати від тіла. Навіть цього нам дякую. Є хороша вправа, друзі, придумала з походу. Всі пам'ятаємо пісеньку про веселих вечорняк. Отже, жестокуляцію ясно. І ми в притул підійшли до теми правил підготовки до публічного виступу. То зробимо таку маленьку паузу і скажемо, що все, що ми з вами пройшли до, а це артикуляція, дикція, голос, дихання і жестокуляція, це базові знання. Це як інструменти, які кожен може розвивати в собі на тому рівні, який кожен хоче. Тобто тут немає якогось стандарту, до чого треба дійти. Кожен визначає для себе особисто. І коли ця база вже є, ну, є право переходити до самих виступів. І тут одразу з практики запитання, як правильно готуватися. Таке запитання було. І почнемо спочатку. Перше, найголовніше правило – це знання теми. Знання матеріалу, з яким ви виступаєте, який несете маси. Знання теми – це той пункт, який одразу знімає багато інших запитань. Часто запитують, як позбавитися хвилювання перед виступом. Так, це найчастіше запитують. От у нас багато питань було перед вебінаром стосовно того, як уняти дрож в коленках. 80% дрожі в коленках – це якраз і є знання матеріалу. Як це дивно не звучить, але це так. Я думаю, ви самі по своїм же виступам свого досвіду знаєте. Коли ви в темі орієнтуєтеся максимально, знаєте підводні камені, які можуть виникнути в процесі розмови або дебатів, якісь запитання, які можуть вас вибити, ви думаєте наперед, що ви не можете пролунати і як ви будете на них відповідати, це все стосується знання теми. Знати в темі варто не просто той матеріал, з яким ви йдете в нову. Це мають бути деталі, додаткові подробиці. Ну, все можливе на цю тему, що тільки може вивести. Арістотель казав, що без знання теми людина не має морального права виходити до інших людей. От і основа знання тексту. Наступне. Текст ви вже знаєте, орієнтуєтеся в матеріалі. Зразу питання по ходу, чи варто його вчити на пам'ять? Ми зараз, ні, до цього ми зараз підійдемо. Наступне – це надзавдання. Надзавдання означає, що людина, готуючись до виступу, ставить запитання собі. Що я хочу досягнути своїм виступом? До чого я веду людей, перед якими виступаю? І це стосується будь-якої презентації, будь-якого виступу. Особливо просто це показати на прикладі людей, які працюють з продажами. Так, це дуже добре. З продажники. Якщо людина рекламує медичний препарат, так? І суть презентації не в тому, щоб тільки сказати купіть і показати найкращі властивості препарату. Ні, мета промови підштовхнути до покупки, правильно. Але в тексті цього не поговорити. А своїм посилом, своїми аргументами підвести людину саму, щоб вона сама запитала, коли і де я можу це взяти. Наприклад, на завдання. Яку думку я хочу залишити в голові людей, які прийшли на мою презентацію, щоб вона у всіх була чітко однією, а не так, хто як зрозумів. Оце і є питання на завдання. І тільки точно продумане або прописане на завдання являється запорукою успіху. Моє надзавдання сьогодні перед вами, щоб у вас виникло бажання далі
індивідуально розвивати в собі навики для публічного виступу. Тобто весь цей тренінг ви можете запам'ятати 10% там, якихось найцікавіших вправ, але моє надзавдання, аби це бажання воно залишилося. І ви далі в собі щось читали, дивилися, цікавилися цією темою і в собі постійно розвивали ці навики публічного виступу. Оце надзавдання. Але в тексті я не проговорюю свого надзавдання. Це те, що має залишитися у кожного особистого голову. Так. Надзавдання. Значить, я собі, я готую, друзі, вам рекомендую. Перше це у нас тема. Перше це у нас тема, далі ми вже визначили надзавдання і підходимо до складання ж самого тексту. Текст. Отже, текст. Ви складаєте не записом всього тексту на папері, а тезисним планом. Тезисний план. Чому тезисний план, а не повністю весь текст? Тому що, якщо у вас повністю написаний весь текст, і ви, і це нормальна практика, забуваєте десь якийсь шматок, ви одразу повертаєтеся до ваших паперів, до повністю прописаного тексту, ви його не знаходите, той шматок, який вам потрібен, ви губитеся і починається паніка. Це перше, це таке очевидне. Неочевидне це те, що коли текст прописаний від А до Я, повністю відсутній момент імпровізації. І текст стає завченим або сухим. Це ті якраз виступи, які ми самі терпіти не можемо, коли когось бачимо на виступах. Коли ми бачимо, що людина читає, або якщо не читає, а завчила, то її слухати неможливо. У мене є заперечення. Я була на конференції, ну не заперечення, але принаймні давайте розглянемо цей випадок. Я була на конференції TEDx, які проходять в Києві, і наскільки я знаю, і власне враження було таке, що всі спікери, які там виступали, вони вивчають свій текст дуже близько до так як це вивчають вірш на пам'ять. Так? Тобто з ними працюють, я знаю, що з ними працює серйозна команда людей, яка готує кожного спікера, які складають цю промову, які готують їм супровід, музичний, візуальний, там будь-який, яка вчить їх там жестикулювати, стояти, поводитися для того, щоб це було глядачам цікаво. І це цікаво, не дивлячись на те, що виступи явно завчені на пам'ять. Це десь, яка головна мета? Це тема. Там цікава тема. Тому і там готують. Знаю команду, яка готує якраз людей, яка каже, вчать жестикуляції, да? І вчать природності, так, такої, щоб було враження, що десь справа, що природності якраз не вчать. Не? Вчать зробити промову класну. Ну, так. Такою, яка просто під враженням, і всі залишаються під враженням, але там головне це тема. Якщо ми говоримо зараз про правила підготовки до виступів, то це ми говоримо про таку ідеальну картинку, до чого треба прагнути, прийти з часом. Тобто я не кажу, що не можна взагалі ніколи прописувати текст. Можна, звичайно. Але з часом все одно всі абсолютно люди приходять до того, що тезисний план, план своєї розповіді, це найкомфортніша схема, оскільки вона дозволяє якомога швидше підготуватися до свого виступу. І вона дає можливість в рамках цього плану не завчати, не заучувати текст і дає можливість імпровізувати. І завжди тезисний план складається з 3-5-10 максимум пунктів плану. Тобто це вміщається на ось. Ось ваш план. Ви з ним комфортно йдете на виступ, на інтерв'ю, на дебати. І ви знаєте свої пункти. Ви ж в темі, ви ж в матеріалі, тому ви не маєте прописувати все. Тому інколи, якщо так прагне своя душа, прописати весь текст, це можна зробити, особливо, якщо це захист дисертації. Я кажу, що там, можливо, тезисний план – це не найкраще буде. Але з часом тренуватися і пробувати писати тезисний план, де пункт за пунктом просто прописані історії. Друзі, в мене знову з власного досвіду історія. Я колись виступала багато декламації, там, конкурси, чинці, всяке таке. Я ніколи не забуду свій жах, коли на республіканському конкурсі цих чинців декламаторів я вийшла на сцену, це був якийсь там
дуже важлива подія, значить, для мене тодішньої. Я вийшла на сцену, зрозуміла, що я не пам'ятаю ні строчки з того вірша, які я маю розповідати. І цей свій жах, цю свою паніку, коли ти стоїш перед залом повних людей, і ти не пам'ятаєш ці слова з того, що тобі треба зараз розказувати. Тому дійсно, можливо, це не найкращий варіант зазубрювати на пам'ять, тому що є ризик того, що якщо ти забудеш початок цієї промови, то ти забудеш все і нічого не можеш розказати. Навіть якщо ти забув початок, а потім його згадав, так? Настрій і настрой, налаштування, вже все, він вже з першої секунди ламається. І після цього дуже важко повернутися в попередній стан цього піднесення, я налаштувався. Бо ви налаштовуватися за колісно. Наступне, після того, як ви склали собі тезисний план, ви робите імпровізаційний прогін тексту. Імпровізаційний прогін тексту означає, що ви не уявляєте, як ви будете це розказувати умовно завтра, від слова до слова. Ви якомога більше, багато проговорюєте різного, навіть можете вести діалог із собою. Так, проговорюєте максимально багато заради чого? Заради того, аби знайти цікаві аналогії, цікаві порівняння. Жарти, можливо, якісь. Абсолютно точно. Віднайти якісь жарти, які ви зрозумієте, що вони точно підійдуть завтрашній аудиторії людей. Спонтанний жарт для недосвідченої людини – це дуже велика пастка, оскільки не сам жарт поганий. Можеш не подати з аудиторією. Людей ми... жарт зрозуміє, ну, просто все, не завжди зрозуміє. Так, буває таке. Я думаю, що кожен з нас може навести приклади із власного досвіду, із досвіду того, як спікер, якого ви слухаєте, жартує і невдало. Невдало, але якщо ви це робите заздалегідь, і ви точно розумієте, хто у вас буде, якою буде енергія вашого посилу. Бо ще одне, до речі, з приводу жартів, чому б це буває невдало? Тому що якщо людина розказує із серйозним настроєм, розказує серйозну тему, і тут вона жартує і посміхається, випадково, так знаєте, раптово, а аудиторія до цього не готова. Тобто ви говорите на серйозну тему, все зрозуміло. І тут жарт... Я знову пригадала приклад, пам'ятаєте, навіть по телебаченню, там, в новинах і так далі сміялися, коли Арсеній Петрович, наш небезвісний, невдало пожартував на якомусь засіданні уряду, якась була серйозна мегатекст промови, я вже не пам'ятаю подробиці, але точно пам'ятаю, що було такі знущання з нього навіть у пресі, що він пожартував, і повісла неловка пауза. Ну, за декілька хвилин ніхто навіть не посміхався, тому що люди не могли просто зрозуміти, чи це він серйозно, чи це він жартує, тому що це йшло засідання уряду, і були якісь дуже серйозні теми для промови, і це якраз класичний випадок того, що коли керівник Кабінету міністрів дозволяє собі жарт перед неготовою абсолютно аудиторією, то ніхто твій жарт не розуміє. Звичайно. Отже, ще раз, імпровізаційний прогін тексту. Шукаєте цікаві афоризми, можливо, якщо ви хочете цього, порівняння якихось понять, або вам треба якесь складне поняття донести до аудиторії, шукайте ті аналогії, які зрозуміються аудиторії. Але тільки в імпровізації, в проговорюванні, можливо, це підготувати. Так. Ну і останнє. Те, що стосується підготовки до виступу, це фіксація цих моментів, які ви знайшли в імпровізаційній формі. Якщо ви пишете тезисний план на листку, так, тут тезисний план, і в кінці ті моменти, які варто не забути. Оскільки всі ми хвилюємося перед виступами, це абсолютно нормально, адже ми думаємо про результат, і ми переживаємо за результат, а не ми просто хвилюємося до того, що це повна аудиторія людей. Варто зафіксувати, або просто не загубити це у виріз свого виступу. Це те, що стосується підготовки до виступу. А тепер сам виступ. Якщо ви готові, то можемо перейти. У нас вже часу залишається зовсім мало. Друзі, нагадую всім, що є можливість задавати свої питання в чат. І в чат буде працювати ще деякий час після закінчення вебінару, тому не хвилюйтеся, якщо ви щось не встигнете запитати. Також є запис нашого вебінару. Ви завжди зможете повернутися до нього, переглянути і ще раз посміятися. У нас ще 5 хвилин, 10 максимум. А, добре. Отже, сам виступ. Артикуляційна гімнастика.
Це просто запам'ятайте про важливість, і ми вже все проговорили. Артикуляційну гімнастику спробуйте проробити від сьогоднішнього дня перед кожним вашим виступом, зборами, круглим столом. Тобто, давайте публічний виступ, все-таки хай в нього входить будь-яке ваше проговорювання тексту на публіці, де є більше, ніж одна людина. Артикуляційна гімнастика не тільки розслаблює і готує артикуляційний апарат. Вона дає сигнал мозку, що зараз я починаю виступати. Отже, вона налаштовує внутрішній напір, що зараз буде виступ. Так, зрозуміло. А наступне. Ваша поява перед аудиторією, тут я зупинюсь, бо це найважливіший момент з того, що варто мені вам передати. Ваш перший вихід до аудиторії – це запорука всього майбутнього успіху, оскільки кожна людина в залі оцінює вас з першої вашої появи. Не з першого слова і не з теми, яку ви несете, і не відштовхуючись від вашої посади. Вона як бачить вас, як сприймає вас, так одразу і думає, складає своє враження. І це стосується не тільки, як ви вдягнені, і не тільки того, якому ви настрої. Це стосується того, що ви виходите до аудиторії і зробіть 5-секундну паузу. Подивіться в зал, оцініть тверезо, хто сидить перед вами, з яким вони налаштуванням, з яким вони настроєм, наскільки вони готові сприймати. Якщо є шум в залі, то ви абсолютно вправі сказати, що варто вже сконцентруватися на наступному спікері. Хоча зазвичай, коли людина виходить і бере першу паузу, то вся аудиторія замовкає. Такий парадокс. Тобто ви фіксуєте одразу увагу на собі. Коли ви мовчите, одразу хочеться питати щось не так, хоча все в порядку. Ви просто фіксуєте на собі увагу. Так, абсолютно. Я пам'ятаю свого викладацького досвіду, коли заходиш в аудиторію і перед тобою 100 студентів, які бігають по парках і займаються всякими іншими справами, які вони зазвичай займаються зараз на перерві. Немає кращого способу, ніж сконцентрувати увагу на собі аудиторії, як зайти і стати мовчки дивитися на зал. Люди одразу помічають, що людина стоїть, чекає, одразу помічають цю паузу і вистачає буквально однієї хвилини, а то й менше 40 секунд для того, щоб всі замовку почали послухати. І це двосторонній зв'язок. Глядачам це дає можливість сконцентруватися, вам це дає можливість оцінити, наскільки аудиторія готова і в якому вона настрої. А це для першого контакту найголовніше. Далі, це настрій, з яким ви заходите, і з яким ви ці 5 секунд берете для себе. Той настрій, з яким ви з'являєтеся перед аудиторією, він одразу закладає всю основу для подальшого виступу. Це означає, що ви можете бути серйозним, веселим, нейтральним, з піднесеним настроєм, або взагалі без настрою. Але ви маєте дати зрозуміти аудиторії, який ви сьогодні, відповідно до теми. Ой, часто буває, спікер так хвилюється, що до настрою діло не доходить. Єдине, що ти бачиш, коли на нього дивишся, це те, наскільки він переживає і нервується, і хвилюється, і голос тремтить, і руки тремтять, і весь пішов червоними плямами, і оце все, що ти можеш побачити. Так, да, оце і маска. Є якісь, не знаю, секрети, як можна розслабити себе самого, перед тим, щоб не попасти у цей такий колапс напруги і нервів, і запитання? Всього іншого. Це те, що стосується нашого годинного тренінгу, коли людина володіє артикуляцією, дикцією, голосом, вона знає, що вона відпрацьовує з кожним новим разом своє вміння. А коли людина в темі, в матеріалі, і знає, що в неї є завдання, заради чого вона все це несе, то з часом, просто з досвідом кількості виступів, ця напруга, навіть якщо це звичка, да, або там залякали в школі, це трапляється часто, ця звичка, вона потроху відступає.
Ну, а є якісь такі екстрені засоби, якщо вже це з тобою трапилось, ти розумієш, що треба сказати. Я хочу відкрити правду, але таких засобів немає. О Боже, я так надіялася, що це секрет. Ні, таких секретів не буває. Тобто ясно, що там психологи рекомендують дихати. Ну, дихати це так само, як ми собою займалися правильно з диханням. Це дійсно розслабляє гортані. Це дійсно киснем наповнює організм. Але це ніяк, що збиває, що дає нервову напругу перед виступом. Як мене оцінюють страх люди? Тобто це страх за те, або це страх, чи вийде в мене. І це страх логічний, в ньому немає нічого поганого, тому що він не дає той адреналін. Так, до речі, говорять, що раціоналізація трохи допомагає, коли ти розумієш, що твій страх не тільки пояснюваний, але і виправданий з точки зору логіки. Тому що він справедливий і він має свої раціональні підстави, і тому це трошки допомагає зняти цю першу хвилю паніки, якщо вона надходить. Ну, так кажуть. Ні, це абсолютно вірно. Тобто ви переживаєте за результат. Тут не може бути секрету, як не переживати за результат. Це неможливо. Ви хочете, щоб ваша думка або ваша там нова ідея, вона абсолютно чітко була зрозумілою цій аудиторії. Ви хочете цього досягнути, ви боїтеся, ну вдасться в мене чи ні. І страх це неможливо прибрати. Бо він, ну слава Богу, що він є. Є що було, якби сказати, а зараз виступлю. От як сьогодні це. Ну що там тебе дина? Зараз розкажу і підемо. Так? А наступний другий страх. Це страх за те, як мене оцінюють. Чи мене оцінюють ідіотом? Так? Або я буду виглядати в очах історії круто. От і все. Це страх, який егоїстичний такий, так? Як оцінюють мене мою позицію, інтелект, підготовку до теми. І тут відповідь на такий страх, відповідь одна. Це знання матеріалу. Тільки повне орієнтування в тексті дає цей внутрішній стержень, дає цю повну внутрішню певність в тому, що мене нічого не може вибити. Чийсь сміх або чийсь коментар, він не здатний мене вибити, тому що я несу ці знання, це я передаю ці знання вам. Так? І я повністю в темі, я знаю, що аудиторія не зацікавлена в цих знаннях. Часто буває таке, що тобі треба виступити перед аудиторією, якій тебе нав'язують. Ну, ми всі знаємо. Буває, буває, так? І тоді от неможливо добутися цього стержня внутрішнього, тому що аудиторія не зацікавлена в тому, що ти її несеш. Такого, щоб аудиторія була повністю не зацікавлена, такого, в принципі, не буває. Окрім мітингів, на які ви маєте там, так, такий ворожий табір, звичайно. Частина аудиторії може бути незадоволеною. І тут секрет в тому, щоб вміти на це реагувати адекватно. Тобто не робити вигляд, що ви цих людей не бачите, або їхні вже відверті коментарі в вашу сторону ви не чуєте. Цю людину або цю групу людей, як найстрашніший випадок, да, варто взяти в діалог. Зупинитися і просто запитати, чи все зрозуміло, чи є якісь коментарі, або ви кажете, я чую коментарі з ваших рядів, і озвучте, будь ласка. Зазвичай людина не озвучує. Так, я тільки хотіла сказати, такі люди, так? Вони бояться стати слух сказати. Але вони одразу стають спокійнішими. Або якщо людина дуже активна і хоче вам проявити на свій негатив, ну є просто така тих людей, так? Будь ласка, вони кажуть, і ви, оскільки ви в матеріалі готові, ви можете дати відповідь. Але ні, це велика помилка не помічати, це як гра за третьою стіною. Це вже давно система це відійшла. Верх майстерності і верх задоволення від лічного виступу це якраз спілкування з аудиторією. Це якраз так, точна відповідь саме на ті моменти, які їх хвилюють. Якщо те, про що ви їм розказуєте, не актуально, вони мають право це коментувати, казати, що, будь ласка, ну не треба їздити на вухах. Вони вправі це говорити. Але ви, як спікер, зобов'язані дати їм адекватну відповідь. Ох, складно, друзі.
складно, треба працювати над собою. Ви бачите, скільки в нас ще є попереду перспектив, скільки ми всього чого можемо розвивати. Ще раз наголошую, ви можете отримати грант і запросити собі будь-кого із тренерів, спікерів, консультантів, яких ви собі хочете, в тому числі пані Вороніку. Вона персонально з вами може працювати і розвивати ваші навички публічної майстерності. У нас буквально ще хвилина часу. Давайте ми ж так завершимо тему самого виступу. Отже, про паузу, я думаю, всі вже максимально зрозуміло перед виступом, концентруємо увагу. Далі, що оцінюємо аудиторію? Оцінюємо аудиторію, розуміємо, хто перед вами, бачимо настрій. Якщо хвилювання зашкалює, хорошим методом є взяти з аудиторії людей, якщо це велика аудиторія, в першому ряду 2-3 людини, якщо це аудиторія комфортна, там 20-30 людей, просто вибрати, хто вам приємний, хто вам одразу сподобався. І перші там 3-5 хвилин вести діалог тільки з людьми, яких ви вибрали. Таким чином ви свою напругу, яка вже досягла апогею, да, ви її потроху збавите за рахунок того, що вам буде здаватися, ви говорите річ на річ. Це ніяким чином не впливає, з поганої точки зору, не впливає на всіх інших. Тобто у них немає відчуття, що ви про них забули. Ні. Для них це очевидно. Ви спілкуєтеся напряму з аудиторією. І це прийом, який вкрай ефективний, можете перевірити на своїх прикладах. Але це тоді, коли у вас вже, ви розумієте, що нерви, ви не можете заспокоїтися. Так, це вже панічна атака. Серце колотається, тиск підвищується, дихання частіше, долоні пітніють, як ви, друзі, розумієте, я теж хвилююсь перед виступами, якщо ці симптоми знаю з власного досвіду. Я бачу запитання, як можна себе заспокоїти, коли серце перед виступом вилітає і я починаю зіхатися. Так? Це якраз те, про що ми говорили, які є дві головні причини такого стресу, а далі що робити? Коли ви виходите вже в аудиторію, ви вже дали їм ці перші 5 секунд, і ви вже зрозуміли, хто перед вами. Ніколи не зайве сказати аудиторії людей, перед якою ви виступаєте, що, наприклад, для вас це вперше. Або ви хвилюєтеся так, що ви не можете взяти себе в руки. Це щирість, яка завжди в аудиторії будь-яких людей, хто це не був, цінується, і люди розуміють, що цю людину варто підтримати. Або одразу не ставитися критично до того, що вона переживає. Бо кожен з них так само переживає під час своїх виступів. Так, допомагає. Якщо признаєшся, ой, друзі, добрий день, мене звати Наталя Кругова, я так хвилююсь, коли перед вами виступаю, то зразу стає легше. Зразу легше. Я вам наведу один приклад нашого мера. Так, як ви знаєте, як ця людина виступає, і він навчався одного з найвідоміших тренерів у публічному виступі. І ми колись в одному інтерв'ю говорили про те, а от як допомогти, та, коли вже людина виступає так. Ви тільки уявіть, якби він вийшов до аудиторії людей і сказав, ви знаєте, я не майстер слова, я не майстер риторики. Не Цицерон, як скажу. Так само, як і більшість людей, які зібралися сьогодні на цій площі. І я прошу не оцінювати мене критично, бо багато слів я плутаю з російською мовою. Багато слів я поняття, можливо, і не знаю. Так, я в цьому ж числа в Києві. Ви уявляєте, який рівень одразу стосунків виростає моментально між аудиторією і спікером. Одразу зрозуміло, що це наша людина. Він так само, як і не може говорити. Але не можна закривати очі на свої проблеми. Так. І казати, я не хвилююся. І в цей час мене там просто вилітає все можливе. Останній момент, який на якому я зосереджу увагу, це в тексті, коли ви вже виступаєте, це темпоритм. Я знаю, про що це. Я коли хвилююсь, я починаю говорити дуже швидко, і це виглядає. Темпоритм. Тобто тут крайнощі, вони і підвищений темп, і повільний темп, вони все одно призводять до монотонності. Тобто підвищений темп годину, якщо він такий є, це все одно аудиторія покидає залу. Тому що це одноманітний ритм.
І чи ще такі ризики, що не всі встигають, коли ні, ти, замов, так, ти, так, ти говориш швидше, ніж люди встигають сприйняти інформацію, і я помічаю, що по очах аудиторії, що частина людей губить думку, і крім того, апарат все-таки не такий тренований, як хотілося би, і ти просто фізично не можеш втримати той темп, який взяв, і потім починаєш здихатися, взагалі це жах. У темі темпоритму, так. По темі темпоритму, ну просто я бачу, що часу немає, але хочу вам порекомендувати одну правду єдину. Ви берете будь-який журнал, будь-яку публіцистику і читаєте. Читаєте вслух різними темпами мови. Де у вас така може бути гра? Третій темп мови – це ваш, який вам притаманний, так, середній темп. Другий і перший – це нижчий темп, уповільнений і зовсім повільний темп. Де йде пауза після кожного слова, і навпаки, від третього наверх. Четверте трошки пришвидшене, там, де ви намагаєтеся говорити просто швидше, ніж вам притаманно. А п'яте – це верх можливостей, коли повністю включається вся артикуляція, ви просто наговорюєте слова без зупинки. І таким чином, просто щоб не видумувати текст, ви берете журнал, тою мовою, яка вам потрібна, і таким чином тренуєте себе до вміння тримати різні темпи мови. Треба працювати. Висновок у мене особисто, друзі, такий після сьогоднішнього вебінару. Не знаю, який у вас такий, що нічого немає випадкового, і ті люди, які гарно виступають, це найчастіше, це мистецтво далося їм ціною праці над собою. Треба розвивати свої м'язи, свій голосовий апарат, свій артикуляційний апарат. От, прекрасні вправи ми сьогодні спробували, я принаймні так точно сподіваюся, що хоча б дехто із вас також. Щиро дякуємо, Вероніка. Дуже сподіваємося, що це не останній вебінар, тому що, бачите, ми до контенту, до сенсу самої промови тільки наблизилися, як мені здається, ми не розкрили. Ми взяли Я просто одне слово, що я дуже вдячна за можливість першого вийти вебінару. Це так само, як робота з камерою. Так, все нормально. Плюс ще є зворотня віддача. Сподіваємося, що вам було цікаво і корисно. Запрошуємо переглядати наші вебінари. Є багато записів у нас, перегляньте їх, там багато є цікавого і корисного. Я обов'язково надішлю всім, хто зареєструвався на вебінар, запис, лінк на запис, він у вас буде на пошті, ви перевірте свою пошту. Правила хорошого тону підказують мені, що треба подякувати нашим донорам, це агентство міжнародного розвитку Сполучених Штатів, дякуємо їм за можливість сьогодні провести такий вебінар, дякуємо Вероніка. Дякую. І ще раз нагадую, що у вас є можливість отримати гранти, запросити в тому числі пані Вероніку до себе персонально в організацію, щоб вона вам розповіла щось іще, крім того, що ви почули сьогодні. Дякуємо вам, друзі, за те, що були сьогодні з нами, вебінар трошки довше затягнувся, але сподіваємося, що всім було цікаво і корисно. До наступної зустрічі. Все, до побачення. До побачення.